нападу на українських розвідників стоять спецслужби РФ. СБУ оприлюднила докази. Полоненим українським морякам подовжили тримання під вартою ще на 3 місяці. Та кишенькові злоті Польща виплачуватиме всім неповнолітнім по 100 євро щомісяця. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо в новинах у студії. Олексій Фадєєв. Вітаю. Кандидат у президенти Петро Порошенко погодився взяти участь у дебатах із Володимиром Зеленським 19 квітня о 19 годині на НСК «Олімпійські». Наразі його команда запрошує прихильників на стадіон. Відповідно, повідомлення розміщене на сторінці «Порошенко 2019» у Фейсбук. Там зазначено, що у зв'язку з посиленими заходами безпеки глядачів пропускатимуть на стадіон за попередньою реєстрацією. Рамки будуть відкриті на вхід о 16:30. А він здійснюватиметься за списками та посвідченнями особи. У команді чинного президента закликали не брати з собою атрибутику спортивних змагань, а принести прапори України та Євросоюзу. Жодних фаєрів, дудок, барабанів тощо. Ми йдемо не змагатися, а хто кого перекричить, йдеться у повідомленні. Запросив на дебати своїх прибічників і Зеленський. Цей кандидат повідомив про онлайн-реєстрацію, аби безкоштовно отримати квитки у фан-зону в центрі стадіону на найголовнішу подію країни. На одну людину можна зареєструвати лише 2 безкоштовні квитки. Про правила проведення дебатів нагадало Суспільне телебачення. Зокрема, день проведення 19 квітня, остання п'ятниця перед днем повторного голосування із 20 до 21 години. Прямий ефір у студії UA1 та UA Українське радіо. Інші канали можуть транслювати цю подію безкоштовно. Взяти участь у дебатах кандидати мають особисто. Довірені особи не допускаються. В разі присутності лише одного кандидата йому надається весь ефірний час для передвиборчої агітації. У штабі Петра Порошенка попросили ЦВК внести зміни у положення про порядок проведення дебатів, щоб розставити всі крапки над «і». Ми звертаємося до ЦВК, щоб так сформували вечірній графік, аби Порошенко зміг бути на дебатах на стадіоні з Зеленським і взяти участь у тих дебатах, які передбачені чинним законодавством, зазначив Олег Медведєв. Тим часом на сході України ворог продовжує вести вогонь. 2 українських військових поранено. Минулої доби окупанти здійснили 9 обстрілів із мінометів калібру 120 та 82 міліметри, гатили в районі Мар'їнки, а також поблизу Широкиного, Лебединського та Гнутового на півдні Донеччини. На інших ділянках російські найманці били зі стрілецької зброї та гранатометів. Вогнем у відповідь наші солдати знищили 3 бойовиків. Сьогодні зранку ворог атакував з гранатометів оборонців Лебединського, гаряче нині на Авдіївському плацдармі. Із передових позицій українських оборонців – репортаж Ірини Баглай. Ось такі воронки лишаються після влучання снаряду 122-мм калібру. Ось ця місцина, де скошена трава – це все площа ураження осколками. Ними земля тепер нашпігована, їх тут кілька сотень. При середній вазі міни донони, таких повинно бути більше, ніж 300. Ранок на ділянці фронту під тимчасово окупованою Ясинуватою українські піхотинці зустріли під ворожу артилерійську канонаду. Почалося десь 7:30 ранку, може, чуть раніше, і закінчилося десь 9:20. Михайло саме в цей час був на спостережному посту. Спостерігав цей час спокійну територію. Перше – це приховатися і відліковувати час. Не розгубилися? Не вперше. Снарядів прилетіло 28, летіли близько 50 секунд. Роботали, скоріше всього, що з окраїни Ясіновато, у нас пацани считали, так той. Ну, плюс розвідоси, те, що кажуть. Саме на цей напрямок вказали оці входи від снарядів, що не розірвалися. Це 122-й пушка «Нона». Для піхотинців снаряд, який заглибився у землю на 3 метри, загрози не становить, але вони вже викликали саперів. Вона потім буде представляти опасність для гражданського населення. Будуть обрабатувати поля і цей можуть зацепити. Тоді може бути взрив. Судячи з гармат, які застосували російські найманці, вони хотіли уразити якомога більше українських солдатів. Артилерійська зброя предназначена для ураження піхоти та ж сили противника. Також дуже має чудову пробиваємість для легкої броні. БМП, БТР. Наших оборонців врятували добре зведені укриття, а от БМП бойовики таки підірвали. Навколо залишилася скошена залізячим лісосмуга. Сам принцип – мощний взрив, розльот осколків. Моментально.
Ніякого режиму ожидання, нічого. Найбільше загрожують людині, каже Михайло, дрібні осколки. Це більш подлий. Чим менший, тим страшніший. Може пробити і не замітить. Плюс великі навіть легше удалити хірургічним путем. Маленький тяжелій. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Спостерігачі ОБСЄ знову зафіксували на окупованому Донбасі значне зосередження реактивних систем залпового вогню «Град» та іншого забороненого Мінськими угодами озброєння. Про це йдеться у звіті місії. Зокрема, 7 ракетних систем залпового вогню «Град», 7 самохідних і 10 буксированих гаубиць помічені на території колишнього міжнародного аеропорту «Луганськ». Це приблизно за 10 кілометрів на південь від міста. Розміщувати важке озброєння та військову техніку у цій зоні заборонено Мінським меморандумом від 2014 року. Нагадаю, днями російські найманці з градів били по Орлівці на Донеччині. За нападами на офіцерів української розвідки стоять російські спецслужби. Докази сьогодні оприлюднила Служба безпеки України. Голова СБУ Василь Грицак повідомив організатору вбивств двох офіцерів 2017 року, а також нещодавнього невдалого замаху на життя ще одного. Це начальник департаменту контррозвідки ФСБ Росії Дмитро Мінаєв. Усього до терактів причетні кілька диверсійно-терористичних груп, 7 осіб із яких вже затримані. Двоє з них – громадяни Російської Федерації, які потрапили в Україну за підробними паспортами Республіки Киргизстан. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос повідомив, що організувати теракти росіяни спромоглися за допомоги службовців української податкової та інших державних органів, які продали інформацію ворогам. Інформація щодо отриманих доходів з бази пенсійного фонду, служб соцстрахування або податкової адміністрації – 500 гривень. Саме через податкову адміністрацію було встановлено терористами місце знаходження військового розвідника, який планувався до знищення. Вже п'ятий рік поспіль українські громадяни і українська держава відчувають жах російської тоталітарної машини на собі. Загалом, з початку 2017 року на територію України з Росії і так званої Донецької Народної Республіки було направлено декілька автономно діючих диверсійно-терористичних груп. Ці групи направлялися російською військовою розвідкою для здійснення політичних вбивств, для ліквідації офіцерів українських спецслужб. Українська армія цьогоріч отримує щонайменше 20 нових зразків техніки власного виробництва, зокрема ракетні комплекси «Нептун», «Вільха» та «Вільха-М». Крім того, завершилися проєктні роботи та розпочалося будівництво новітнього ракетного катера. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак під час візиту на Яворівський полігон. Там тривають масштабні тренування. Українські військові разом із колегами з НАТО вже понад 2 місяці опановують військову тактику та вчаться застосовувати американську лазерну систему «Майлз». Є можливість, і ми вже сьогодні ведемо перемовини з нашими партнерами з Сполучених Штатів і з інших країн щодо закупки засобів протиповітряної оборони, щодо закупки протитанкових засобів, щодо закупки засобів радіоелектронної боротьби, засобів спостереження, а також щодо модернізації наших повітряних сил, наших літаків. Аудит «Укроборонпрому» розпочався. Про це сьогодні повідомив президент України Петро Порошенко. За його словами, до аудиту долучили одну з 4 всесвітньо відомих компаній, які довіряють у світі, і наголосив, що його завдання – забезпечити, щоб ніхто не перешкоджав розслідуванню. Нагадаю, глава держави ініціював аудит Держконцерну «Укроборонпром» за участі міжнародних експертів після оприлюднення журналістського розслідування про корупцію в оборонній сфері. Ще на 3 місяці подовжив Лефортовський суд Москви термін тримання під вартою 12 українським морякам. Вони пробудуть у СІЗО до 24 липня. Захист не має сумнівів, що судове рішення щодо решти бранців буде таким самим.
Зараз ви бачите кадри із зали суду. Наші моряки знову заявили про свій статус військовополонених і на підставі цього відмовилися надавати будь-яку інформацію, крім імені та звання. Підтримати бранців приїхали їхні родичі та омбудсмен Людмила Денісова. Сторона захисту і далі наполягає на повторному медичному обстеженні моряків, адже багато полонених досі скаржаться на проблеми зі здоров'ям. Майже 2800 жителів окупованого Криму призвали в армію РФ цієї весни. Про це повідомила Кримська правозахисна група. Водночас, за її інформацією, на півострові порушено не менше 53 кримінальних справ за ухиляння від служби в лавах окупаційної армії. Карають за це або умовним позбавленням волі, або ж штрафом. Причому ті, хто його виплатив, все одно мусять відслужити в російській армії. Правозахисники кажуть, із кожним призовом кількість вироків за ухиляння значно збільшується. Росія підготувала і передала Білорусі низку пропозицій щодо інтеграції у рамках союзної держави. Про це під час виступу у Державній Думі повідомив прем'єр-міністр РФ Дмитро Медведєв. За його словами, Мінськ повинен вирішити, які з запропонованих Москвою сценаріїв інтеграції прийнятні, які менш прийнятні. У грудні минулого року президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що під приводом глибокої інтеграції Москва насправді хоче включити Білорусь до складу Росії. Велика Британія заклала основу для санкцій проти Росії після Брекзиту. Уряд країни розробив законопроект, який дасть змогу Лондону і після виходу з європейської родини продовжити обмеження щодо Москви, які на даний момент реалізують за лінією ЄС. Таким чином британці прагнуть мотивувати Кремль припинити агресивні дії, спрямовані на дестабілізацію України. Про це йдеться у пояснювальному меморандумі. Підготовлені урядом заходи дещо відрізняються від тих, які зараз діють в рамках законодавства Євросоюзу. Наприклад, Лондон пропонує запровадити кримінальну відповідальність за порушення санкційного режиму з Росією. Водночас законопроект передбачає таємне доповнення переліку обмежень іменами конкретних осіб, якщо це буде потрібно в інтересах національної безпеки або ж міжнародних відносин. Законодавство ЄС такої можливості не припускає. Сьогодні дзвони всіх католицьких соборів Франції лунатимуть на знак солідарності та підтримки всіх католиків у зв'язку із пожежею у соборі Паризької Богоматері. Спільна акція відбудеться о 18:50 за місцевим часом, у час, коли зайнялася пожежа. Ну, а тим часом на відбудову Нотр-Даму вже зібрали 1 мільярд євро. Як довго триватимуть роботи, скільки це коштуватиме і кого залучать до відбудови, розкаже Тетяна Логунова. 5 років на відбудову собору Паризької Богоматері. Вкластися в цей термін французам обіцяє президент країни Еммануель Макрон. У вівторок увечері він звернувся до громадян з телевізійним зверненням. Я щиро вірю, що ми маємо перетворити цю трагедію на шанс, на можливість зібратись разом, замислитися над тим, якими ми були і якими маємо бути, і стати ще кращими, ніж ми є. За добу на відбудову Нотр-Даму вже зібрали 1 мільярд євро. Кошти пожертвували впливові французькі бізнесмени, великі концерни і компанії, громадські фонди і просто небайдужі люди з різних країн світу. Парижани спостерігали пожежу зі слізьми на очах. Всередині кожного з нас є потреба відбудувати Нотр-Дам. Цим будуть займатися спеціалісти, які зроблять його ще красивішим, ніж він був. Сьогодні ж французькі ЗМІ повідомили, собор був на межі руйнування. Час йшов буквально на хвилини. Вогонь рухався у бік веж зі дзвонами, які важать тонни. Якби вони впали, це могло б зруйнувати собор повністю. Негайно почати відбудову собору Паризької Богоматері обіцяє влада Франції. А ЗМІ повідомляють, що над реставрацією працюватиме міжнародна команда. Зокрема, австрійські фахівці, які реставрували собор Святого Стефана у Відні. Своїх найкращих спеціалістів готова направити і Німеччина. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Фейсбук знову у центрі скандалу. Журналістське розслідування, проведене NBC News, довело, соцмережа незаконно і масово використовувала дані користувачів. Як саме і чим тепер загрожує цей скандал, Дмитро Анопченко вивчив матеріали NBC.
Це розслідування наробило галасу і серед глядачів, і поміж експертів, і навіть у Конгресі, адже в його основі не підозри самих журналістів, а 4 тисячі документів, що потрапили до рук репортерів. Електронні листи, листування у месенджерах, презентації, таблиці, записи про підсумки зустрічі перших осіб компанії і навіть листування самого Цукерберга, де він обговорює продаж особистих даних і постійно цікавиться, а яка реальна ціна інформації про нас з вами. Журналісти знайшли сотні доказів. Фейсбук використовував весь цей масив даних для боротьби з конкурентами і допомоги партнерам. Документи засвідчують, що Фейсбук надавав спеціальний доступ до даних користувачів компаніям, які можна охарактеризувати як друзі Цукерберга, тому ж Амазону, який був найбільшим рекламодавцем. Розслідування NBC довело, для Фейсбуку, всупереч публічним заявам його перших осіб, наші з вами дані, імейли, номер телефону, особисті фото, список друзів, їжа та одежа, які ми любимо – це насамперед товар, який соцмережа постійно намагається продати. І коли іноді здається, ну що такого особливого про нас можна дізнатися? Автори спецрепортажу запевняють, куди більше, ніж ми навіть здатні припустити. NBC з'ясувало, основна цінність – навіть не контактна інформація. Комп'ютери полюють за іншим – нашими перевагами і звичками. І соцмережа це збирає, аналізує, щоб потім торгувати. Звичайно, це і особиста інформація, яку ми самі надаємо. Імейл, ваша домашня адреса і телефон. Але куди важливіше – ваша поведінка. Що ви робите, коли увімкнений Фейсбук? Куди ходите? Куди збираєтеся у відпустку? Уся ця поведінкова інформація неймовірно важлива для всіх, хто хоче вам щось продати. І для Фейсбуку вона стала новою валютою. Відповідь, яку телекомпанія отримала від самої соцмережі, мовляв, ці дані висмикнули з контексту, а сам Фейсбук не робив нічого протизаконного. Можливо, і так. Юридичні норми поки що мало регулюють те, що відбувається у всесвітній павутині. Але є ще й норми моральні, а їх, якщо подивитися на 4 тисячі документів, знайдених NBC, компанія порушувала постійно, тому і скандал зараз грандіозний. І, можливо, він все-таки змусить найбільшу світову соцмережу зупинитися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Знову в Україну. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пригрозив відставкою голові НАК «Нафтогаз України» Андрію Коболєву, якщо компанія, попри доручення уряду, не знизить ціну на газ для населення. Про це голова уряду заявив на засіданні Кабміну. Гройсман зазначив, вартість блакитного палива має бути меншою, ніж 8 гривень 55 копійок за кубометр. І додав, на роздуми у Коболєва є тиждень. До 24 числа НАК «Нафтогаз» має повідомити всіх українців, що ціна ринкова буде менше 8,55. Якщо цього не відбудеться, я ініціюю відставку керівника «Нафтогазу» і буду просити український уряд підтримати мою пропозицію. Кон'юнктура ринку така, що газ може коштувати менше 8,55. Український уряд прийняв рішення і зобов'язав НАК «Нафтогаз України», державну компанію, продавати газ по ринковій ціні, яка менше 8,55. Розборки у стилі 90-х. Під Одесою невідомі скоїли напад на ваговий комплекс «Укртрансбезпеки». За його допомогою інспектори зважують фури, аби машини не їхали з перевантаженням та не трощили дороги. Поранено кілька активістів, є затримані. Усі подробиці далі. Траса Київ-Одеса. Поруч з пунктом поліції габаритно-ваговий комплекс Держслужби «Укртрансбезпека». Цього разу зважувати фури інспекторам допомагали активісти громадської організації. Раптом на КПП зникло світло, під'їхала дюжина автівок, і з них вийшли уже інші активісти, і почалася стрілянина. Посмотрела в окно, думаю, бігом увиділа, що стріляють з машини. Думаю, не дай Бог, ще в окно стрільнуть. Злякалася, звісно. Активісти кажуть, нападників було з півсотні. Усі озброєні помповими рушницями та травматичними пістолетами і в масках. Стали розстрілювати людей і припарковані поруч машини. Трощили автівки битами. Вилітали з бітами, з помпами, починали стріляти просто впритик. Поліція стояла в стороні, ну, нічого не припіймала, смотрела, наблюдала просто. Дала їм спокійно скритися з цього місця. У результаті інспектори «Укртрансбезпеки» не постраждали, а от серед активістів, які їх захищали, є поранені з травматичної зброї. Двоє чоловіків зазнали травм середнього ступеню тяжкості, один залишився у лікарні. Ще один активіст госпіталізований із черепно-мозковою травмою та пораненням у ногу. На даний момент він лічиться консервативно в нейрохірургічному відділенні. Состояние больного стабільне, но нуждається в дальнейшем лечении.
У поліції вкрай небагатослівні. Кажуть, кількох нападників затримали. Події кваліфікували як хуліганство із застосуванням зброї. До того ж буде дана оцінка діям патрульних, які несли службу поряд. В «Укртрансбезпеці» заявляють, від початку року почали ретельно відстежувати фури, що рухаються з перевантаженням. Зупиняють такі машини, штрафують. Я працюю тут 4 місяці. За 4 місяці постійно ми наводимо лад на перевезенні габаритно-вагових комплексів, де не допускаємо перегрузів, комусь це заважає. З неофіційних джерел відомо, серед нападників були активісти кількох громадських організацій з Одеси. Ці люди регулярно виступають у ролі тітушок. А сам конфлікт нібито пов'язаний із внутрішньовідомчою конкуренцією. Мовляв, чиновники різних структур бажають контролювати вагові комплекси та, власне, процес зважування машин. Адже такі пункти, якщо їх залучити до корупційних схем, щоденно здатні приносити мільйонні прибутки. Костянтин Редін, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеська область. У селищі Чорнобай на Черкащині місцеві жителі вийшли на акцію протесту. Аби оминути розбиту об'їзну дорогу, фури масово рушили через населений пункт. І це при тому, що вантажівкам проїзд через селище заборонено. Люди обурені, адже ні місцева влада, ні поліція на це не реагують. Це листівочки, ми закликаємо всіх жителів, щоб присоєднялись до нашої акції, щоб задавали питання місцевій владі, де наші дороги. Поки Людмила роздає водіям листівки, інші активісти перекрили центральний бульвар Чорнобая. Жінка розповідає, на акцію вийшли через ущент розбиті дороги. Не те, що по них їздить, ходить даже страшно. І ми хочемо, щоб наша місцева влада обратила на це увагу, бо вже дістало. Єдиний транспорт, який блокують активісти, це вантажівки. Саме вони, на думку людей, і зруйнували дороги. Попри знаки заборони для транзиту важковаговиків, фури йдуть через Чорнобай, оминаючи об'їзну трасу. Транзит великогабаритних транспортних засобів заборонено через центр селища. Тобто вони не можуть фізично проїхати по об'їзній, бо там немає дороги. А ось такий вигляд має та сама об'їзна у напрямку Оржиці. Вже років 5, кажуть люди, як вона перетворилась на суцільну яму. Через заблокований рух у Чорнобаї Валерій вирішив уперше поїхати в об'їзд. Дорог нету взагалі. Взагалі нету дороги. Це що, дорога ж? Голова райадміністрації запевняє, для нього самого об'їзна – головний біль. Дорога на балансі обласної служби автодоріг, і ремонтувати її район не має права. Хоча цьогоріч САД таки виділила гроші. На дорогу Н-08, що проходить по Чорнобайському району, виділено 8 мільйонів гривень служби автомобільних доріг. На дорогу Мельники, Чорнобай, Чорнобай-Хрестителово виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000. Хоча ремонт тільки об'їзної потребує щонайменше 30 мільйонів гривень. У службі автодоріг пояснюють, гроші на об'їзну 1 900 000 гривень виділили у межах державного фінансування. Району теж пропонують до нього долучитись. Є зміни до статті 97 бюджетного кодексу. Там чітко видно, що органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти як співфінансування на дороги загального користування державного значення. Районні чиновники і раді, але запевняють, грошей на співфінансування у місцевому бюджеті не передбачено. Такими відповідями люди незадоволені. І вже незабаром планують повністю перекрити рух. Але вже не у селищі, а на трасі державного значення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Кишенькові гроші від держави. У Польщі з 1 липня всі діти та молодь до 18 років матимуть право щомісяця отримувати 500 злотих. Це майже 120 євро. Про це повідомило польське радіо. Досі таку допомогу призначали лише на другу і кожну наступну дитину в родині. Нинішній крок зроблено в рамках урядової програми «Родина 500+», мета якої – поліпшення демографічної та економічної ситуації в країні. Як зазначив прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, щоб була молодь, яка пізніше працюватиме і на нашу пенсію, і на економічний розвиток усієї країни. Після змін бенефіціарами програми «Родина 500+» стануть майже 7 мільйонів польських дітей.
SpaceX і NASA запустять апарат для захисту Землі від астероїдів. Ракетобудівна компанія Ілона Маска та Північноамериканська аерокосмічна агенція підписали контракт на суму 61 мільйон доларів. Згідно з ним, запуск космічного апарату під назвою DART на борту ракети Falcon 9 заплановано на червень 2021 року. За задумом, апарат має змінити траєкторію подвійного астероїда Дідимос-близнюк, який у жовтні 2022 року підійде до Землі на критично близьку відстань, усього на кілька мільйонів кілометрів. Якщо ж ця космічна зброя не виправдає сподівань, дослідникам доведеться шукати іншого способу захистити планету від небезпечних космічних об'єктів. Це, власне, всі повідомлення випуску. О 20-й рівно на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.